Доброго вечора. Як завжди у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталя Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. І на початку стисло про головне. Скорочення штату та передачі на баланс міста. Саме таке майбутнє чекає на Вітовську центральну районну лікарню. Городская громада, учитывая, что она больше, она финансово мощнее, взяла бы на себя эту функцию согласно законодательству. Наркотики, боєприпаси та вибухові речовини. Миколаївські й одеські правоохоронці припинили діяльність злочинного угруповування на півдні України. За доступні авто з Європи та адекватні ціни на розмитнення вийшли автопробігом миколаївські водії. В ближайше время вот все ті законопроекти, які ми давали, мы будем их отзывать обратно и требовать всего лишь одно требование. Это доступная растаможка. Далі про ці та інші події докладніше. Вітовська центральна районна лікарня може стати міською. Рішення про передачу лікарняного закладу на баланс міста ухвалили на районній сесії. А сьогодні медичний персонал обговорював зміни, яких може зазнати лікарня вже найближчим часом. Вітовська центральна районна лікарня обслуговує два райони – Вітовський та Коробельний. Загалом це понад 100 тисяч пацієнтів. Але наразі гостро постало питання фінансування медзакладу. Городская громада, учитывая, что она больше, она финансово мощнее, взяла бы на себя эту функцию согласно законодательству. А громады будут уже передавать свои как бы делегированные полномочия по медицинской субвенции деньги на то, чтобы люди обслуживались здесь. Лікарня потребує ремонту самої будівлі та деякого обладнання. Грошей в районному бюджеті на ці потреби не вистачає. Місто готове взяти ці витрати на себе, але за умови, що в медичному закладі скоротиться штатний розклад. Город говорит, что вот в таком виде, в количестве таком мы им немножко не подходим. То есть дают указания, чтобы именно проходило сокращение людей, чтобы, значит, ну, проводилась оптимизация. Сейчас мы просто хотим стабильности. Мы хотим, чтобы все-таки решили нашу судьбу уже как можно быстрее. Наразі 758 штатних одиниць скорочують вакантні посади та так звані півставки. Ще 60 чоловік звільнили за умовою подальшого працевлаштування в інших лікарнях. І хоч персонал ніби і розуміє необхідність реорганізації, пацієнти таким змінам не раді. Самі жителі вважають, що навіть на сьогоднішній день недостатньо сотрудників, нехватка. Для полноценного обслуживания. Человек не может быть уверен, что он спокойно придет в больницу и при необходимости сразу же получит качественное медицинское обслуживание. Нам приходится выстаивать в очередях. Остаточно долю лікарні мають вирішити депутати міської ради в ході чергової сесії. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві мав відбутися перший етап повторного конкурсу на посаду головних лікарів для 7 лікувальних закладів області. Однак його не було, не всі члени конкурсної комісії з'явилися на засідання. Перший такий конкурс відбувся ще в лютому цього року. Тоді конкурсна комісія так і не змогла визначитись з керівниками 8 лікувальних установ. У тому числі і для Миколаївської обласної клінічної лікарні на головлікаря, якої претендували 7. Сьогодні мали презентувати своє бачення на керівній посаді можливі очільники Миколаївської обласної психіатричної лікарні номер 2, клінічної лікарні, наркологічного диспансера, дитячої інфекційної лікарні, обласної інфекційної лікарні, лікарсько-фізкультурного диспансера та обласної станції переливання крові. Варто зазначити, що брали участь у конкурсі на керівні посади в цих медзакладах лише по одному претенденту. Присутній на засіданні заступник голови облдержадміністрації Віталій Кіндратів порахував, що з 9 членів конкурсної комісії були присутні лише 5, а це менше, ніж 2/3 з необхідної кількості для ухвалення рішення. Всього присутні 5 членів конкурсної комісії, тобто немає кворуму. Вибачте. Катя, на наступний раз краще готуйте засідання і працюйте з людьми. Дякую. Миколаївські медики закликають городян вакцинувати дітлахів від кору, адже щодня в Україні реєструють нові випадки захворювань. Кір – це гостре інфекційне захворювання, що зустрічається головним чином у дітей. Нерідко це захворювання протікає дуже важко і має ускладнення.
Щоб захистити дітей від таких наслідків кору, необхідно вчасно прийняти запобіжні та лікувальні заходи, а саме вакцинувати дітлахів. В лікувальних закладах Миколаєва станом на 9 серпня 2017 року наявні 3678 доз безкоштовної вакцини «Пріорікс» для щеплення проти кору, краснухи та епідемічного паротиту у віці 1 та 6 років. Основні симптоми кору – підвищення температури і нежить, сухий кашель, в ряді випадків кон'юктивіт. Характерний для хвороби висип з'являється не відразу, а лише через кілька днів. Спочатку на щоках, за вухами і на обличчі, а потім по всьому тілу. Враховуючи несприятливу епідемічну ситуацію по кору в Україні, управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради звертається до всіх медичних працівників та батьків з проханням відповідально поставитися до того, що питання вакцинації дітей проти кору на сьогоднішній день в місті стало нагально важливим. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Українцям доступні авто. У Миколаєві відбувся автопробіг на підтримку доступного розмитнення іноземних машин. Подібні акції організовують по всій Україні. Щоб підтримати автопробіг, до міста Корабелів прибули лідери громадського руху зі столиці. Проблем після придбання автомобіля у Європі українцю вистачає. Але комфорт, якість та доступність в одному авто нині мати дещо ризиковано. А захмарна ціна на розмитнення стає вирішальним критерієм – брати чи не брати. Я за те, щоб урівняти права українців з європейцями і встановити адекватні правила на розтаможку автомобілів. Тому що люди виїскують путі, шпаринки в строках між кодексами і законами, і от хочуть собі створити більш комфортну життя, а влада нам це не дає. Купив машину в Германії, можна її поставити на учет в той же Литві, там, в Польщі, і заплатити при цьому 100 євро, всього-навсього. Це первична реєстрація, техосмотр, страховка. В Україні це зробити невозможно. Придумали большое количество рамок, ограничений, бар'єрів, все для того, щоб українець себе чувствовал нищим. На парковці біля торгівельного центру близько сотні автомобілів. На кожному красномовні номерні знаки «Я з Європи». Учасники акції чекають на керівництво Всеукраїнської громадської організації «Автоєвросила». В останньої вже є 52 представництва у містах та містечках України. Сегодня наконец-то мы дождались, будет открытие представительства в городе Николаеве. Мы все будем рассчитывать на юридическую помощь, на консультацию, на оперативную помощь на дороге в случае возникновения каких-то нештатных ситуаций с органами власти. Поэтому мы как бы рады, что теперь будет такая объединяющая сила у нас в городе. Громадська організація «Автоєвросила» об'єднує власників авто з іноземною реєстрацією задля законного та безпечного пересування території України. Адже останнім часом водії таких авто раз у раз потрапляють у неприємні ситуації через те, що не знають тонкощів законодавчої бази. В ближайшее время вот все ті законопроекти, які ми давали, ми будемо їх відзивати обратно і требувати всього лише одне требування – це доступна розтаможка. Учасники громадського руху збиратимуться на акцію протесту біля Верховної Ради. Її заплановано на 6 вересня. Всі, хто хоче, щоб машини були за європейським цінам, з рівнем безпеки європейським, ні «Жигулі», ні «Ланоси», ні «Таврії», які стоять, в принципі, як недорога, хороша іномарка, з сім'ю, допустимо, подушками безпеки і рівень безпеки 4, всіх приглашаємо на цю акцію. Продовженням зустрічі зі столичними представниками «Автоєвросили» став автопробіг учасників акції центральними вулицями міста. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Своя сторінка у Фейсбуці, новенькі апарати IP-телефонії та сучасне устаткування. Служба оперативного реагування 1588 Департаменту житлово-комунального господарства починає глобальну реорганізацію. Ще 20 років тому співробітникам служби оперативного реагування годі було мріяти про комп'ютери. Диспетчери працювали зі звичайними телефонами, записуючи усі виклики на папері. В основном мы занимаемся аварийными ситуациями, подсказываем или помогаем вызвать аварийную службу, или же подсказать, кто этим занимается, в зависимости от рода аварии, от характера. Плотно сотрудничаем со службами МЧС, полиции, всеми ЖЭКами, коммунальными предприятиями города. На телефонні дзвінки миколаївців цілодобово відповідають два диспетчери. Саме вони фіксують аварійні ситуації та спрямовують до відповідної служби. Скажіть, будь ласка, це перший раз. А ви сполком, це там в кінці Соєвєцької, ось це, а вон там? Так, Адміральська 20.
Дмитро Зорін працює у службі оперативного реагування майже з моменту її створення. За час роботи чоловік встиг побувати у різноманітних ситуаціях. Постоянно йдуть дзвінки, звісно, дуже напружений період це йде з початку отопительного сезону. Тут всі лінії можна назвати красними. Тут просто не вистачає двох рук відповідати, записувати, фіксувати, передавати. Это вот когда идет отопительный сезон. Это очень напряженно. Сейчас ну, рабочий режим идет. Щоб не відставати від сучасних користувачів, служба 1588 постійно вдосконалюється. Служба оперативного реагування 1588 планує розширюватися. На майбутніх диспетчерів вже чекають новенькі телефони. Департамент. Директор департаменту житлово-комунального господарства Андрій Палько ще минулого року почав впроваджувати сучасний підхід до координації роботи служби оперативного реагування. Это создание более глобальной, единой оперативной службы, которая будет реагировать на все ситуации в городе, вне зависимости от их направления. Провели дополнительно IP-телефонию, купили IP-телефонию оборудование, на случай оно настроено и запущено. Сейчас запущена еще страница в Фейсбуке, и люди тоже обучаются, потому что тоже, поймите, для них это новое. Наразі співробітники департаменту житлово-комунального господарства ведуть переговори стосовно закупівлі сучасного програмного забезпечення. Поява спеціального софту та введення у штат двох нових диспетчерів стане початком на шляху до формування окремого професійного кол-центру. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці вилучили понад 200 кущів конопель. Факт незаконного вирощування забороненої рослини виявили у Новобузькому та Арбузинському районах. Співробітниками Новобузького відділу поліції була отримана інформація про те, що мешканка районного центру вирощує заборонене наркозілля. У ході перевірки інформація була підтверджена. Правоохоронці провели обшук на території домоволодіння 52-річної жінки. На присадибній ділянці поліцейські виявили та вилучили 32 кущі коноплі, за якими господарка будинку ретельно доглядала. Власниця нарковмісних рослин запевнила, що вирощувала коноплю виключно у лікувальних цілях. Нібито сухими листками конопель вона лікує давню хворобу ніг. Аналогічні оперативні повідомлення отримали і поліцейські Арбузинського району. Правоохоронці провели обшук на присадибній ділянці 40-річного мешканця одного з сіл району. Поліцейські вилучили 70 кущів наркомісного зілля. А в 25-річного мешканця селища міського типу Арбузинка правоохоронці конфіскували 111 кущів коноплі, які той вирощував задля власного вжитку. Наразі вилучено у ймовірних правопорушників направлено на експертизу. Очікуються результати. Слідство триває. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині та Одещині припинили діяльність злочинної групи. У ході оперативно-слідчих заходів вилучили наркотики, боєприпаси та вибухові речовини. Все, сидять. Сідають в машину вже. Давай. Злочинне угрупування займалося виготовленням синтетичних наркотиків, вирощуванням наркомісних рослин елітних сортів, їх обробкою та реалізацією в місті Одеса. Культивовані плантації знаходились на території села Райдовина Миколаївської області. Після дозрівання речовини висушувало та готувало для формування доз і продажу. Щомісячний обіг складав декілька мільйонів гривень. Правоохоронці вилучили 90 кг наркотичних речовин рослинного походження, 55 грам порошку амфетаміну та майже 8 літрів прекурсорів для його виготовлення. Також було виявлено лабораторію з виготовлення амфетаміну. Вилучено обладнання для обробки та фасування. Загалом партія складає близько 40 тисяч доз. Від їх реалізації наркоділки планували отримати прибуток в понад 6 мільйонів гривень. Поліцейські з'ясували, що ймовірні злочинці займалися не тільки наркотиками. Кількість і різноманіття виявленої зброї та вибухів кидає підстави дослідити їх на можливу причетність до вчинення інших видів тяжких злочинів. Під час обшуків вилучено тротилові шашки, пласти, 12 бойових гранат із запалами, значна кількість боєприпасів різних калібрів. Може, але тут телефон. 262 патрончика. Пістолет Макарова.
Небайку допомогу у виявленні місць приховування наркотиків та приладдя для їх обробки надали кінологи зі службовими собаками Держприкордонслужби України. Нині тривають невідкладні слідчі дії. Порушене провадження за ознаками 6 статей Кримінального кодексу України. Наркоділкам може загрожувати до 10 років ув'язнення. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжує випуск зведення з зони проведення антитерористичної операції. Минула доба в зоні АТО відзначилася зменшенням кількості обстрілів українських позицій. Про це повідомили в прес-центрі штабу АТО. Агресори здебільшого застосовували стрілецьку зброю і гранатомети. Та на деяких напрямках все одно було гаряче. І все ж найбільш неспокійно наприкінці доби було на Луганському напрямку. Тут бойовики двічі з великокаліберних кулеметів вели вогонь по наших опорних пунктах неподалік станиці Луганської, а укріплення у селищі Щастя обстріляли із зенітної установки. Крім того, ввечері бандити майже годину з мінометів калібру 82 мм та гранатометів били по українських укріпленнях у районі Кримського. У відповідь сили АТО накрили бойовиків щільним вогнем із гранатометів. На Приморському напрямку під гранатометний вогонь потрапили опорні пункти у Талаківці і Водяному. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 15 разів порушили перемир'я. В результаті обстрілу один наш військовий отримав поранення, один український воїн загинув внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої неподалік селища Піски. Черговий доказ присутності російських військ на сході України знайшли військові на Луганському напрямку. 27-й гранатомет, який знаходиться на вооруженні в російській армії, в нас таке на озброєння не застосовувалось. Позавчора були обстріляні в позиції в моєї роти, внаслідок чого два бійця отримали поранення. РПГ-27 «Таволга» – це потужний протитанковий гранатомет, який мають на озброєнні тільки Росія та Йорданія. Дальність його 200 метрів, вага до 8 кілограм, поражаються танки до 500 до скільки міліметрів? До 500 міліметрів броні. Броня до 500 міліметрів. 500 міліметрів. Що? От яким нас зараз нам стріляють по окопам. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Військовому зоні АТО підвищили доплати за виконання завдань на першій і другій лініях оборони. Про це сьогодні на брифінгу сказав речник Міноборони Максим Праута. За його словами, наказ про доплати вже підписав міністр оборони України Степан Полторак. Наголошується, що нові доплати військові отримуватимуть вже з вересня поточного року. Відповідно до наказу, доплата особовому складу, який виконує завдання на першій лінії оборони, збільшена до 10 тисяч гривень на місяць, на другій лінії – до 4,5 тисяч гривень. Також наказом на 15-20% підвищено грошове утримання рядового, сержантського і старшинського складу, високомобільних десантних військ та морської піхоти. Нагадаємо, наприкінці травня у Генштабі ЗСУ розповіли про підвищення зарплат контрактникам в АТО. У відомстві відзначили, що завдяки збільшенню у поточному році надбавок за участь в АТО до 7,5 тисяч гривень наші бійці на першій лінії бойового зіткнення отримують в середньому понад 16 тисяч гривень. А в Миколаєві на вулиці Лісковій несправна каналізація спричинила появу глибокого провалля. Аварійна бригада вже встановила захисні щити та локалізує прорив. Аварія трапилася через протікання каналізаційного колектору. Робітники Миколаївводоканалу запевняють, головна причина – сильна корозія металевої труби. У результаті прориву води утворилося провалля глибиною в 4 метри. Наразі встановили тимчасову поліетиленову трубу. Строки проведення відновлювальних робіт поки що невідомі. Через брак коштів ходив пляжем та крав особисті речі відпочивальників. У Миколаєві затримали пляжного злодія. 35-річний чоловік свою провину вже визнав. До Заводського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що громадяни затримали грабіжника. Правоохоронці прибули на виклик та побачили групу людей, які утримують невідомого чоловіка. Як з'ясувалося, останні декілька хвилин тому, перебуваючи на пляжі в мікрорайоні Намив, заволодів речам 15-річного хлопця. Они как раз отдыхали, ребята, на пляже. Они схватили у них сумку и начали убегать. Я сказала бармену, бармен побежал за ним.
И мы уже его общими силами задержали. У него был рюкзак черного цвета, и оттуда выпал телефон. Правопорушником виявився раніше судимий за майнові злочини житель міста Первомайська. Неповнолітній залишив без нагляду свої речі та пішов до водойми купатись. Цим і скористався ймовірний злочинець. Схопивши рюкзак молодика, він почав тікати, але вже за миль був затриманий небайдужими громадянами, які стали випадковими свідками пограбування. Що за рюкзак, кого не було, підійшов, взяв. Там вже уходився, не почали мені кричати, все це почав убігати. Що в рюкзаках, в сумках? Ну, там вещи, телефон, там вещи, не брав, брав того телефону. Или деньги там, если были какие-то. Під час досудового слідства було доведено причетність затриманого до ще одного злочину – крадіжка, яку він декількома днями раніше вчинив на тому ж пляжі мікрорайону Намив. Тоді його жертвою стала 14-річна дівчина, у якої він поцупив мобільний телефон. За узгодженням з органами прокуратури, зловмисника було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка» та частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Наразі за даним фактом триває досудове слідство, встановлюється причетність чоловіка до вчинення інших злочинів. Майно потерпілого вилучено та повернуто власникові. Запобіжний захід обирається. Чоловікові загрожує до 6 років позбавлення волі. Світлана Кльосова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. А от у сусідній Одеській області на околиці селища Цебриково четверо молодиків з гранатами вчинили напад на співробітників управління захисту економіки Нацполіції та відібрали у них службовий автомобіль. Як повідомляє прес-служба поліції, виклик надійшов близько 5:30 ранку. Правоохоронці проводили оперативні заходи з протидії контрабандного переміщення вантажів, коли їх зупинили на дорозі дівчата і попросили допомоги. До них чіплялися молоді люди. Правоохоронці зробили зауваження порушникам спокою, а ті витягли гранату і кинули її в салон машини. Поліцейські з дівчатами відійшли на безпечну відстань від автівки, а зловмисники тим часом сіли в свій автомобіль та поїхали. Сразу же по тревоге был поднят личный состав гарнизона, введен оперативный план «Перехват», проводились неотложные следственно-оперативные мероприятия. Особи зловмисників встановили і затримали. Ними виявилось четверо жителів Одеської області. На момент скоєння правопорушення всі вони перебували у стані алкогольного сп'яніння. Граната бойова чи учебна? Бойова. Чого не взорвалась? Ключку не витягнув. Ти її витащив взагалі? Вытащил кого? Чеку? Гранату. Ну и что? Зачем? Зачем гранату вытащил? Что было? Викрадений службовий автомобіль вже знайдений. У правопорушників вилучили дві гранати. Зловмисники відповідатимуть за статтями Карного кодексу України, загроза або насильство відносно працівника правоохоронного органу та незаконне поводження з вогнепальною зброєю. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску про спортивні події. Чергової поразки зазнав миколаївський футбольний клуб «Миколаїв-2». На власному полі підопічні В'ячеслава Мазараті поступилися команді «Реал Фарма». Молоді корабели потроху звикають до поразок. Не допомагає солідне підсилення з першої команди. Хоча в поєдинку проти одеської «Реал Фарми» «Миколаїв-2» не виглядав зовсім безнадійно. На початку матчу непоганий момент мав Покоми, бив по воротах Студенко. Щоправда, кілька разів вступав у гру і Роман Чумак. На 37-й хвилині Захарченко вивів гостей вперед. Заміни Мазараті не допомогли. Одразу по перерві на 47-й хвилині Сула відправив футболістів Миколаєва у глибокий нокдаун. Оговтатися господарі поля так і не зуміли, а наприкінці поєдинку Бондаренко поставив крапку – 0-3. Якщо говорити про сьогоднішній грі, то десь в якихось моментах просто якби везіння відвернулося від нас. Это и первый пропущенный гол, и два момента, сразу же пропущенный гол в начале второго тайма, хотя после этого момент, были у нас моменты, которые должны были реализовать, и результат был бы совсем другой. Тренер гостей перебував у гарному настрої. Понятно, что нам, мы более сыгранная команда, мы в таком составе прошли весь трудный прошлый сезон. Ну да, и у нас было еще два поражения перед этим домашним. Мы очень мотивированы приехали сюда. У нас была только одна цель – победа. Ну и нам удалось реализовать контратаку. У турнірній таблиці «Миколаїв-2» перебуває на передостанній позиції з одним набраним очком. В наступному турі підопічні «Мазараті» зіграють з «Енергією» на виїзді. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини.
Це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба не перериває свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, щоб першими вам про них розповісти. До найближчої зустрічі в ефірі та приємних вам вихідних.